Вас вітає Луч, і сьогодні на огляді джинси, які в нас є в наявності. Сьогодні отримали цю модельку, трендова модель, виконана середньої товщини джинсу, має високу посадку, є кишеньки, холоша вільна, понизу холоші відворот, вони просто ідеальні. Моделька на високу посадку в білому кольорі, край не оброблений. Усі джинси мають невеликий вміст стречів, що дозволяє гарно лягати по фігурі. Ця модель в світло-блакитному кольорі ідеальна для літа, середньої товщини, посадка висока, класичне виконання, холоша вільна. Білі брючки, теж тренд. Вони мають вже оброблений край, цікаві тим, що по них іде відстрочка контрастною ниточкою. Посадка висока. Найтонші з усіх наших брючок. Дуже тоненька тканина. Зверху пояс на резинці, так що підійде на будь-яку талію, на будь-який животик. Має кишеньки похолоші, але ці кишеньки не об'ємні. Як бачите, просто прилягають до холоші. Модель Bootcut. Це модель, яку вже неодноразово Луч замовляв. На неї є свої клієнти. Зверніть увагу, ці ж джинси на мені. Мій зріст 1,70 м, ідеально сіли. І взагалі всі наші джинси майже однієї довжини підходять і на високих дівчат. Позаду цих джинс є виточка, що дозволяє утворювати пуш-ап-ефект. Ця модель є в середніх розмірах і в великих. Зараз я вам показую 42-й розмір. Посадка середня, є кишеньки, холоша пряма. І дивіться, наскільки акуратно виглядає ця ж модель в 52-му розмірі. І ще одна наша модель. Вона має стреч, дуже гарно тягнеться. Цю модель ми продаємо на вибір. Розміри можна брати на вибір. Ззаду йде по попі виточка для пуш-ап-ефекту, висока посадка, ідеальне повністю прилягання.